Олександр Олесь, українське військо, мов з могили встало, загриміло в бубни, в Сурманки заграло, розгорнуло прапор сонячно-блакитний, прапор України, рідний, заповітний. Вільну Україну не скують кайдани, в обороні волі наше військо встане, заревуть гармати, закричать шаблі, нададуть в наругу рідної землі. Від дощу, від грому оживе руйна, зацвіте квітками вільна Україна, творчий дух народу із могили встане, і здивують всесвіт лицарі-титани.